Розпочинаю пересадку маленьких новеньких орхідеєчок у кору. Значить, я стаканчики тільки що розмочувала, бо вони були дуже-дуже сухі, щоб легше було знімати. Стаканчики торф'яні, я їх розмочувала. Ось вони трошечки постоять, я буду знімати їх. Бо рослинки вже просять пити. Вони вже трошечки пересушені. Ну ось, пройшло кілька годин, і я бачу, що торф'яні ці губки напиталися вологою і стали м'якими. А коріннячко теж трохи позеленішало, пожвавішало. То я думаю, що можна зараз і пересадити. Прибрати губку і посадити у кору. Ось бачите, як гарно коріння напиталося водичкою. У стюартіани, а у кокодоро зараз. Ну, у кокодоро трохи менше, але ж теж трошечки воно напиталося, напилося. Може, краще так буде сказати. Отже, зараз я спробую їх пересадити. Я вже їх помила і підсушила. Тобто ніде помила під краном, ніде немає ніяких залишків вологи. Ось, помила. Зараз буду робити їм ґрунт для посадки. А також підготувала ось такі стаканчики, заздалегідь зробила там дірочки. Для стюартіани малесенькі дірочки, бо в неї тонесенькі корінчики, а для кокодоро трошки більші. Головна ціль, щоб не пролазили в ці дірочки корінчики. Яка в мене вийшла суміш, там мох, деревне вугілля і кора, залишки ось такі. Це взагалі було 12-15, але ж тут залишки я вирішила, і орхіата 6-9. Меншої в мене немає. Ось так. Змішала. Зараз буду висаджувати. Ну ось, майже посаджене. Залишилося тільки сфагнумом обкласти біля стіночок горщика, а під основу шиї підкласти велику кору. Ну, не дуже велику, а таку. Там наче листочок лізе, чи мені здається. Наче вилізає малесенький листочок. Чи мені здається. Щось таке є. Мохом обклала. І зараз буду зверху ще трошки кори, покрупніше. Ось я і завершила посадку, ось що в мене вийшло. Поливати, мабуть, буду трохи пізніше, або зі всіма рослинами вже буду поливати, бо скоро буде полив. Ось що в мене вийшло. На мох трошечки кори, бо так зручніше поливати. Ось така посадка.